Шановні колеги, шановні родина, ми маємо таку велику подію нашому корифею. Сьогодні ми відкриваємо мемориальну дошку на класі, де він займався. Він з 65-го року працював в Національній музичній академії Київської консерваторії. Богдан Чмаравський – це просто легенда, це просто дійсна людина, яка змінила, я вважаю, і хорове мистецтво України, світове. Ну, це постать світового масштабу. Тому ми сьогодні вклоняємось, пам'ятаємо, і такі дати визначені. 105 років Національної музичної академії, 105 років з дня народження, ми в цьому році відзначаємо Павла Івановича Муравського. Тут є представники родини. Ми вітаємо цю мемориальну дошку, якраз син передав академії. Тому ми шануємо родину. І сьогодні це дійсно велика-велика подія для нашої академії. Тому я маю велику честь. Давайте, може, разом з Володю, з сином, давайте зробимо таку подію, давайте з родиною. Відкриємо. Слава мистецтву! Всіх вітаю вас! І ще у нас подвійна подія. Ми перейдемо далі в клас. Так, так.